Артеме? Живий, чортяка! Як же я радий тебе бачити! А я з нашими зв'язався нарешті. Хвилюються. І я їх розумію. Загалом, Тьомо, тут все не так просто виявляється. Давай сюди, покажу. Ходімо, Артеме. Чуєш, як лічильник тріщить? Загреблею бозна скільки тонн отруєного мулу. І дуже скоро цій долині хана. Гребля ледве тримається. Глянь у свій бінокль, якщо мені не віриш. Не можна нам тут залишатися. Нікому не можна. Гаразд. Канатку бачиш? Дітлахи ці побудували, поки гидоти ця не так просочувалася. Нам туди. Старий каже, Аврора скоро буде на дамбі. Тож беремо ноги на плечі. Я чого так жену? Здається, на Аврорі не все гаразд. Схоже, у Ані справи не дуже добрі. Гаразд, скоро дізнаюся. Рушаймо, Артем! Вони стрьомно все. Ти там живий? Та що ж таке? Тьомко, вибирайся! Трясся!
Ох, і здоровина ж, звірюка. Ну ж, Батьомо, допоможи. Треба канатку підтягти. Олю! Я ж казала! Їм просто треба було пройти! Ти точно зі мною не поїдеш? Вибач, Альош. Я не можу отак взяти і поїхати. Хай би як ти мені не подобався. У такому випадку, пані, дозвольте відкланятися. Ай, до дідька! Олю, я повернуся. Я чекатиму. Артеме, рушаймо! Олю, пам'ятай, що я казав. Виводь людей з долини. Загрибли смерть. Хоч би їй вдалося. Вони ж уперті, як я не знаю. Як діти малі. Лише на вигляд, як діти. Загралися в нього дещо. Ну, вона впорається. Часу обмаль. Ані повітря, ані ліки, що ми знайшли дорогою, нічого не допомагає. Хвороба зайшла занадто далеко. Ходімо. Поки Аврора йшла вздовж отруєного моря, що розлилося за греблею, усі мовчали. Адже ми вірили, що повернемося. Тепер, побачивши домоклів меч, що завис над долиною, ми знаємо, цього не буде. Альоша геть змарнів від хвилювання, адже там залишилась Оля. Може, йому і вдасться з нею зв'язатися, попередити. Що далі? Та все, що завгодно. Я готовий до будь-чого, окрім одного. Аня, будь ласка, тримайся. Без тебе я не маю заради чого жити, про що мріяти. Тим паче, якби не моя мрія, ти була б здорова. Артеме, знаєш, коли я знайшла ту фотку з Тихим океаном, чомусь одразу вирішила, ми до нього неодмінно доїдемо. Усі ці річки, гори, пустелі, все це не те. Океан і крапка. Вірила, що доїдемо. Доїду. Артеме, я знаю, я впораюсь. А якщо сама не зможу, ти ж знову мене врятуєш, так? Артеме, не муч себе. Мені просто боляче на тебе дивитись. На вас із татом. Ані твоя мрія, ані його віра в окупантів ні до чого. Це просто доля. Нікчемна ганчірка на вітрі. Бетон гнилий. Той склад ідіотський. Артем, іди. Я й наркоз дам. Нехай поспить трохи.
останки розмова є. Гей, золоті руки, ти теж підтягуйся. Що сталося, Настя? Хто тебе образив? Ніхто. Оля, це Альоша. Як і обіцяв, виходжу на зв'язок. Сподіваюсь, ти слухаєш. Ми оглянули дамбу і водосховище. Вам треба йти звідти. Якомога звичайно. Новини і споже погані. А інших у нас уже давно не було. Одні менше. Ну, сідай, братуха. Кажи. Непроста розмова буде, здається. Цей знімок Новосибірська ми спершу сприйняли як зіпсований. А що з ним у вас? За описом. Зони сильного зараження показані зеленим, а некоректні дані – малиновим. Але тільки сьогодні я помітив одну виноску. Словом, до некоректних даних відносяться і ті, що виходять за граничні для вимірювальної апаратури значення. Простіше кажучи, зашкалює там. До Новосибірська ще 500 кілометрів, а радіація за бортом вже майже як у Москві. Боже, знімка вже 20 років. Рівень радіації, звісно, знизився, але... Словом, Новосибірськ, схоже... І що тепер робити? Практику. Я скажу, що робити. Ми з Артемом підемо. Це не по-ординськи. Ми усі підемо. Товаришу полковника, моя дочка. Його дружина. Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва винні. Тим не менше, ми орден. Ми один екіпаж і маємо діяти разом. Ми всі підемо. Обговорювати нема чого. Це не завдання ордену. Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні. Друге, ми не знаємо, де саме знаходяться ліки. В центрі міста чи в одній з лабораторій Академмістечка. Тож, життя Ані і в ваших руках також. Ну і третє. Куди б ми не вирушили, на носі зима. І застрягнути на Аврорі в снігах нам що? Ніяк не можна, це точно. Пам'ятаєте, що Єрмак розповідав? Нагадаємо, Андрій. На околиці міста великий музей залізничного транспорту. Там, напевно, знайдеться снігоочисник для Аврори. Отже, обшукати лабораторію в Академмістечку і підготувати Аврору до зими. Це ваші завдання. Усім розпочати підготовку. Також, з цієї миті ми постійно стежимо за радіаційним фоном за бортом. Себе, ти перший. Yes, sir. А те, що там радіація смертельна, то це взагалі-то гарна новина. Ви маєте на увазі, що не було кому аптеки та лікарні грабувати? Точно. Як у містах, що ми обшукали. Товаришу полковник, я з приводу костюмів. Так? Що там з ними? Комплектних вдалося зібрати лише два. Бачиш, якраз на нас з Артемом. Своєї долі конем не об'їдеш. Допоможуть. Ну як? Зрозуміло, від пилу захистять, але там і пряме випромінювання. Таке, що... Ясно. Посилити захист зможеш? Звісно, листовий свинець у Єрмака в запасі є, але в костюмах і так не вельми скучно. Пусте, ми там танцювати не збираємось. Скільки часу це нам дасть? Може, кілька годин. Все одно мало. Краще, ніж нічого. Не хвилюйся, прорвемося.
Я ще в машині кабіну з Винсентом тіплю. Спробуйте виходити якомога менше. Дякую. Починаю. Слухай ще, товаришу полковник. Аня поки тримається. Вона вірить у мене, вірить в нас. І вірить недаремно. Тисячі кілометрів лишилися позаду. Перед нами Новосибірськ. Мертве місто, в холодному радіоактивному серці якого причаїлася надія на життя. Ліки здатні врятувати її. Рік тому ми полишили отруєні руїни Москви. І от ми знову в'їжджаємо у скуте зимою і радіацією місто. Чи знайдемо ми коли-небудь місце, придатне для життя на поверхні? Може. Але зараз ми повертаємося в підземельне метро, щоб врятувати Аню.
все ж таки дісталися. Новосибирськ. Добре там на чергові божевільні. Полковнику, мости цілі і фон росте. Божевільних, схоже, не буде. І будинки всі цілі. Семе, що там з радіацією? У восьмеро вище, ніж у Москві, і продовжує зростати, полковнику, сир. Думаю, краще тут на поверхні довго не бути. Ну що, готовий, Артеме? Давай за мною. Туди, ми вас не підведемо. Боже, тут усе складніше, ніж ми сподівалися. Часу нема. Тож підемо на пролом. Пройдімося по плану ще раз. Єрмаку. Аврору відведемо на південь. На вантажну станцію Сибір. Степане. Я на вашій карті позначив. Ми з Христом, Сибіром та ідіотом вирушаємо в корпус інституту в Академмістечку. Дорогою заїдемо в залізничний музей. Може, Льоша Аврори щось знає? Ми з статешником на охороні Аврори. Відмінно. Ми з Артемом перевіряємо центральну будівлю інституту. Фон тут скажений, тож спробуємо пройти через метро. Ну, почали! Спартанці, щастий усім. Побачимось у місці збору. Щасти! Ви йдете на завдання, щоб врятувати тітю Аню, так? Так. Ти, будь ласка, наглядай за нею, поки ми з Артемом не повернемося. Домовились? Звісно. Ми з ведмедиком будемо її охороняти. Так, ведмедику? Ведмедик пост прийняв. До побачення, дядю Артем! Не хвилюйтеся за тітю Аню. Ми з ведмедиком за нею наглянемо. Тихо, тихо. Вона щойно заснула. Ви вже йдете? Так. Сподіваюся, встигнемо. Аня сильна, вона вас дочекається. Обов'язково дочекається. Ви тільки повертайтеся. Дякую, Катю. Заходь, Артеме. Бачиш, напад вдалося зупинити. Тож не хвилюйся, пульс чіткий, вона просто виснажилася надто. Тепер до завтра проспить, напевно. Повертайся швидше. Для неї це буде кращими ліками.